У Львові вперше в історії нашого регіону провели унікальну операцію ферації і таким чином врятували життя чоловікові. 48-річному пацієнту 5 років тому діагностували гіпертрофічну кардіоміопатію. Його турбувала сильна задишка. Бувало при фізичних навантаженнях або дійсно, коли вже швидше почав йти десь, ну там бігти, то я вже й не говорю. Просто швидко ходити вже починалася задишка. Виявили, що в мене в серці більше на перетинка між желудочками, як там правильно, і вона потовче на мене, і то вже критично. Лікарі кажуть, у чоловік дуже вчасно звернувся до медзакладу. Саме аритмія була таким основним, останнім дзвіночком для нього. Він був дообстежений, йому діагностували гіпертрофічну кардіоміопатію. Це є хвороба генетично детермінована, яка є на другому місці по статистиці раптової серцевої смертності. Спершу пацієнта лікували медикаментозно, але останній рік консервативне лікування втратило свою ефективність. Тоді, щоб врятувати життя чоловіка, вирішили провести надскладну операцію ферації. Складність не тільки в операції, а в діагностиці, тому що в Україні дуже багато таких пацієнтів, в популяції 1 на 500 має таку ваду, яка є життєзагрозливою. Тобто людина може померти в будь-який момент і ходить з бомбою уповільненої дії всередині. Тому ми навчилися діагностувати цю проблему за допомогою ехокардіографії. Другим етапом після діагностики, безумовно, це корекція. Корекцію цю ми розробили разом з нашими італійськими колегами, які були піонерами в лікуванні цієї патології в Європі. Вони розробили нову методику, і 8 років тому ми почали оперувати наших пацієнтів за цією методикою в Києві. Внаслідок цієї патології порушується серцевий ритм. Кров не циркулює належним чином, і хворий може раптово померти. Це та ситуація, коли людина може померти раптово в будь-який момент, і ті резонансні смерті, про які чують наші громадяни, коли школярі помирають раптово на уроках фізичного виховання. Молоді спортсмени під час змагань чи тренувань – це в переважній більшості саме ті люди, які мають таку важку патологію. А освоєння цієї методики кардіохірургічних втручань відкриває для лікарів нові можливості для надання допомоги пацієнтам. Я рахую, що це є започаткування нової методики. І хочу відзначити, що колеги приїхали, поділилися досвідом без всяких секретів і розширюють програму по Україні. Бо насправді таких пацієнтів є дуже багато. Приблизно десь в районі 70 тисяч на цілу Україну. Ці пацієнти просто є недообстежені і їм не діагностовано ця гіпертрофічна кардіоміопатія. Давид Берішвілі, «Правда тут, Львів». Як перевірити надійність забудовника? На що варто звернути увагу в угоді, яку підписуєте? Та які документи слід вимагати від девелоперів? Часто покупець квартири у новобудовах заскочений юридичними нюансами. Але насправді не усе так складно та страшно, переконують правники. Перш за все, майбутній власник житла повинен перевірити репутацію компанії, у якої хоче придбати квадратні метри. Коли ви обрали надійного забудовника, наступний крок – це перевірка усіх дозвільних документів на проєкт. Експерти зазначають, що основою довіри для інвестора є пакет з 5 паперів. Первинним документом, який необхідний для будівництва, це є документ на земельну ділянку. Друге – чи цільове призначення тої земельної ділянки відповідає тим намірам забудови, які забудовник розказує. Третій документ – це є містобудівні умови і обмеження, видані органом місцевого самоврядування. Технічні умови – це документ, який дозволяє підключити потім об'єкт нерухомості до інженерних мереж. Проєктна документація на будівництво, яка має пройти експертизу. Нарешті справа доходить до підписання угоди між покупцем та забудовником. І тут варто звернути увагу одразу на кілька важливих аспектів, які чітко регулюють юридичні нюанси.
В договорі обов'язково мають бути вказані істотні умови, яку саме квартиру брали, в якому ЖК, яка ціна, чи є прив'язка до курсу валют. Також варто звернути свою увагу на комісію, в разі якщо клієнт захоче переуступити свою квартиру до оформлення права власності, яку комісію він має сплатити забудовнику, і на штрафні санкції в разі неоплати або затримки по оплаті. Найкраща новина для майбутніх власників квартир – це новий закон, який захищає інвесторів від ризиків та ненадійних забудовників. І діяти він почав з жовтня минулого року. Після набрання чинності цим законом усі об'єкти, які будуть зведені в майбутньому, тобто усі квартири, усі нежитлові приміщення, комерційні приміщення, вони повинні реєструватися в єдиному державному реєстрі. Фактично, це є гарантія того, що вас не обдурять, що цю нерухомість, яку ви придбаваєте, не продадуть комусь іншому. Усі правники, які спеціалізуються у галузі нерухомості, сходяться на тому, що сьогодні є вигідним та менш ризикованим купувати житло у новобудовах. А якщо ви хвилюєтеся через необізнаність у юридичних аспектах, завжди варто звернутися по допомогу до фахівців. Найкращий спосіб – це все-таки наняти фахівця, який супроведе оцей факт покупки. Ми маємо інвестувати в нашу країну, підтримувати економіку і тих самих забудовників. Євгенія Полікарпова, Семен Пулик, Правда тут, Львів. Стогнав та був напівпритомним у Львові. На закритій території парку перехожий помітив чоловіка, який от-от міг померти, але доступу до нього не було. Чоловік забив на сполох та викликав поліцію і медиків, які вже за кілька хвилин були на місці. Патрульні, не гаючи часу, кинулися розрізати сітку, яка блокувала підхід до хворого. А лікарі діагностували у бідолашного інсульт та переохолодження. Якби чоловіка вчасно не помітили, то врятувати його було б вже неможливо. Тут хтось, перехопіть. На Львівщині перекрили ще один канал для ухилянтів. Цього разу затримали 29-річного чоловіка, який незаконно вносив дані військовозобов'язаних до однієї з інформаційних систем, що давало їм право виїхати за межі України в умовах воєнного стану. За місцем проживання у зловмисника виявили та вилучили комп'ютерну техніку і інші речові докази. Наразі триває досудове розслідування, а чоловікові загрожує до 7 років позбавлення волі. У пункті пропуску Шегині Керманич намагався надурити митників. Водій легковика обрав смугу руху «Зелений коридор», чим засвідчив, що немає додаткових товарів для декларування. Однак під час огляду автівки виявили партію дороговартісних навушників відомої марки. За цим фактом складено адмінпротокол, а знахідку вилучили. Орієнтовна вартість товарів – майже 1 мільйон гривень. Неймовірна трагедія у Старому Самборі. Там двоє 13-річних дівчат на самокаті влетіли прямо під колеса автомобіля. Вижити вдалося не усім. Ця моторошна аварія сталася за 23 дня. Діти саме їхали за трактором, як раптом вирішили повернути через зустрічну смугу. Вже за долю секунди їх з дороги знесла машина. Одна з дівчаток відбулася переломом руки, а от її подругу лікарі, попри усі зусилля, врятувати так і не змогли. Поліцейські вкотре нагадують важливі правила: пильнуйте дітей, щоб вони не виїжджали на проїзну частину, тим більше без нагляду дорослих. А якщо малеча вирішила покататися, обов'язково прослідкуйте, аби вони одягнули шолом.